Я маю на увазі заарештувати Путіна. От ми говоримо, наприклад, про Німеччину. До цього протягом етеру прозвучала думка, що все ж таки, скоріш за все, Німеччина не Путін скоріш за все не поїде у Німеччину саме через те, що його там можуть заарештувати. Але напряму, от, наприклад, на противагу цьому є його запланований візит в ЮАР, де фактично ратифікований Римський статут, і його могли б заарештувати. Але чи відбудеться це, наприклад, безпосередньо з боку ЮАР, чи буде таке рішення? От моє питання до того. Хто має перспективи заарештувати Путіна, оскільки ви вже доторкнулися до цієї теми? Я вам скажу, що насправді не всі країни наважаться, але Путін уже ніде в світі не почуватиме себе безпечно. Навіть така достатньо нейтральна. Я говорив з послом ЮАР, прекрасна людина, як посол, і прекрасна країна, яка насправді йшла дуже важкий шлях деколонізації. От їм треба зараз пояснити, що Україна теж проходить шлях деколонізації. Бо вони чомусь думають, що Росія їм ближче. Насправді їхні наративи можна дуже легко міняти. І якщо поїде класний, вдалий посол туди, а зараз туди шукають якраз таки посла, це буде дуже класне підсилення. Тому, скажімо так, ЮАР може бути, хоча шансів поки що не найбільше. Європейська країна може бути, але не виключаю, що я повторюю, що наші можуть викрасти його на такій території, на нейтральній території, і привезти його в Гаагу чи в Берлін, чи в будь-яку іншу країну, там, де діє нормальне законодавство, яке готове буде його піддати суду. Насправді буде велика спокуса в наших спецслужб пристрелити його по дорозі чи віддати під чесний суд, але тим не менше, як мінімум, така спроба не виключається. Я думаю, що він буде боятися, що його здадуть будь-які, навіть не те, що далекі африканські союзники, а навіть його пострадянські союзники. Дивіться, за голову Путіна Україна може назначити викуп. Наприклад, 20-30 мільярдів і все. І кожна країна буде думати, слухайте, прилетіла тушка, яка коштує 20-30 мільярдів. Чи є сенс її здати і продати? Ну, є. А що вам Путін більше дасть? Він прилетить в Таджикистан і подарить їм 30 мільярдів? Ні, не подарить. Він краще їх вкраде. Це зробить так, що Путін буде закритий всередині своєї країни, і будь-яка інша країна, куди він хотів би поїхати, для нього буде надзвичайною зоною ризику. Тому, скажімо так, Захід дав дуже сильного ляпаса Путіну. Я думаю, що це один з елементів відповіді на збитий безпілотник. Плюс сюди ще поставте плюс 300 тисяч військ НАТО на кордонах з Росією. Це новина за вчора від НАТО. І третє, це, я думаю, що посилення України, передача нам поки що радянських винищувачів, пострадянських винищувачів. Але я думаю, за ними підуть F-16 точно, тому що конгресмени вже на наступний день після збитого БПЛА, конгресмени і сенатори Сполучених Штатів почали оббивати поріг Пентагону, мовляв, треба швидко і срочно видавати Україні серйозну зброю. Я думаю, це прекрасно.